На українців чекає оновлення влади. Вибори в Україні відбулися, і склад парламенту фактично відомий. Вищий законодавчий орган практично вже обраний, практично. Хоча ще є час до виборчої центральної комісії, яка до 10 числа повинна видати точні результати. А значить, далі одних посадовців змінюватимуть на інших, вважають представники громадського майдану Полтавщини. Та звертаються до чиновників і простих громадян, аби перезавантаження таки відбулося. Нинішньою владою активісти не задоволені, бо вона не виправдала покладених на неї надій. І за того, що себе не виправдав квотний принцип посад, який був запроваджений після революції. Тобто на посади призначалися прихильники тієї чи іншої партії, а не спеціалісти. Тобто саме через це ми гадаємо, що все затормозилося і бігає на місці. Стосується це не тільки області, а й районів. На всі звернення громадськості пояснити, чому призначення проводяться без конкурсів, кажуть активісти, отримують одну відповідь. Чиновники посилаються на постанову Кабміну 92-го року. Де було вказано, що губернатор може приймати на роботу, призначати без проведення конкурсів. Хоча чомусь вони забули, що уж пізніше, у 15 лютого 2002 року, була також постанова Кабінету міністрів, стаття 169, в якій саме указувала, що чиновники 3-7 рангу повинні обов'язково призначатися на конкурсних засадах. Громадськість запевняє, вимагають виключно дотримання закону. Збираються активісти звертатися до депутатів обласної ради, аби на найближчій сесії розглянули питання про те, щоб усі призначення проходили через громадські слухання.